Привіт! Персональний тренер Владислав Матейко, YouTube канал Влад Ідеал Спорт. Сьогодні відповім на декілька запитань своїх глядачів. Так, відповідаю на перше запитання. Владиславе, ви напевно вже пояснювали, але я не так давно вас дивлюся. Чи можете пояснити, які плюси ви отримуєте від споживання великої кількості їжі? 9 тисяч чи навіть 14 тисяч кілокалорій? Я розумію концепцію читмілу, але з мого власного досвіду мені достатньо вжити достатню кількість їжі, щоб забезпечити заповнення глікогенових депо і отримати задоволення. Але коли йде мова про 5000 плюс кілокалорій, здається, що організм просто не засвоїть це все і більшість проходить транзитом. Також вмикається інтенсивний термогенез для утилізації зайвих вуглеводів, що не є дуже приємним, особливо у теплу пору року. Відповідаю, так, почергово, довге запитання, почергово буду відповідати. Які плюси? Плюс такий жирний, самий великий жирний плюс від мого завантажувального читмілу. У мене, друзі, дуже чудовий апетит і прекрасно працює ферментативна система. Я можу абсолютно безпроблемно засвоювати величезну кількість їжі. І я не те, що можу, я кайфую від цього. Я кайфую від їжі, і я завжди від їжі отримую задоволення. Особливо, якщо я на дефіциті калорій, а потім в мене завантажений читміл. Це взагалі, супер свято, повірте, друзі. Тому це такий самий великий жирний плюс, який я отримую від завантажувального читміла. Крім того, я можу вжити трошки інші продукти, до прикладу, солені продукти, які я не вживаю в повсякденній калорійності. Наприклад, якусь випічку з м'ясом, чи піцу, чи ковбасу якусь. Ви зрозуміли одним словом, друзі, так? Твердий сир. Оці всі продукти в повсякденному харчуванні я не вживаю. Ні на наборі маси, ні на дефіциті калорій. Ні, тільки з читміл або завантажувальний читміл. І тому я трошки перебиваю цей свій режим харчування, і трошки кайфую, в тому числі і від соленої їжі, бо все одно все ж таки деколи хочеться з'їсти і чогось соленого. І ще я хочу тут уточнити різницю між завантажувальним читмілом і просто читмілом. Завантажувальний читміл, я вважаю, він дуже гарно допоможе вам, якщо ви хочете набрати м'язову масу. Дуже гарно. Це працює навіть Майкл Хьорн, знаєте, напевно, такого відомого атлета. Майкл Хьорн в періоди напору маси завжди використовував читміл. І там в нього був якийсь взагалі, я дивився раніше його YouTube канал, зараз просто не дуже маю час це робити. В нього там були якісь такі відео, де він там якусь просто безрозмірну кількість їжі з'їдав за день. Чи то 15 тисяч, чи то 18, чи 20 тисяч кілокалорій. Він починав там з самого ранку, йшов там в якесь кафе, там їв якісь булочки, потім йшов в Макдональдс, потім в інше кафе, потім ще вдома щось їв. І так на протязі дня, кожних 2-3 години він щось їв, поки не наїдав оцих 18-20 тисяч кілокалорій. Тому, друзі, майте на увазі, в чому ще може бути користь читміла, коли ви хочете набрати м'язову масу. Але, крім того, читміл, саме завантажений читміл, має ще один дуже такий гарний плюс. А саме, він дуже гарно тренує вашу ферментативну систему. І тому, коли ви в повсякденній калорійності додасте собі калорії, вам ферментативна система тренується, розумієте? Як м'язи ми тренуємо в залі, так само більша кількість їжі тренує нашу ферментативну систему, щоб вона виробляла більше ферментів для засвоєння їжі. І тому це тренування, воно буде сприяти, що в повсякденному харчуванні, якщо ви захочете більше додати калорій собі, ваша травна система вже буде підготовлена, та ферментативна система, і ви зможете безпроблемно з'їдати трохи більшу кількість калорій, а то і не трохи більшу кількість калорій в повсякденному харчуванні. Концепція читміла. Достатньо з'їсти на велику кількість їжі, глядачу. Я цілком погоджуюся, якщо це у вас не завантажувальний читміл, або просто читміл, щоб перебити якийсь там режим правильного харчування. Тому ви можете з'їсти якийсь собі смаколик, і цього вам буде цілком достатньо, але це буде просто читміл, а не завантажувальний читміл.
До речі, якщо підійти з цього боку, то в мене зараз кожен день такий просто читміл. Тому що зараз в мене кожен день в моєму повсякденному харчуванні є якісь смаколики, так? Солодкі смаколики. Це може бути і печиво, це може бути і якась випічка, і шоколад, і цукерки, і згущене молоко, і мед, одним словом, будь-що. І це така, не є так дуже аж мало в цьому моєму повсякденному харчуванні. До речі, зараз в мене 3000 кілокалорій, з яких 30% білок. Ну а далі глядач пише, а от коли йде мова про 5000 плюс кілокалорій, організм просто не засвоїть це все, пройде транзитом, вмикається термогенез. Так, коли ви з'їдаєте велику кількість калорій, вам стає жарко. Ну і що? Коли ми інтенсивно тренуємося, нам також стає жарко. І це також не дуже комфортно в теплу пору року. Ну так що, вмикаємо кондиціонер або випиваємо холодної водички. Та й усе. Що ж до того, що мало що засвоюється, йде транзитом, ну, що можна сказати? Якби була утилізація зайвих калорій тим чи іншим способом, зокрема способом, до прикладу, термогенезом, чи що не встигає там організм засвоїти ці всі калорії, що вони там ідуть транзитом, ну то люди би ніколи не набирали зайвої ваги і не жиріли. Тому що організм би взяв скільки йому потрібно, остальне не засвоїв, воно би пройшло транзитом і все, але так немає, друзі. Тому повірте, що все дуже гарно засвоїться, просто питання часу. Якщо ви з'їдаєте велику кількість їжі, це все буде просто дуже-дуже довго засвоїтись, але повірте, що воно засвоїться. Ну, звичайно, якщо у вас немає якихось проблем з ферментативною системою. От в мене немає таких проблем, в мене все чудово засвоїться. Немає ніяких ні проносів, взагалі нічого, все читміл чудово засвоюється. Так, наступне запитання від мого глядача. Якщо можна, додайте в список питання про бустери анаболічних гормонів, тестостерону, гормону росту, чи мали ви досвід вживання і чи відчували ефект. Ну, про бустери тестостерону, особливо про такий дуже відомий, як Tribulus terrestris, всі ви, напевно, знаєте. У мене був досвід його вживання. Так, можу сказати, що це абсолютно не працює. Це є простий афродізіак, і до рівня тестостерону він не має абсолютно ніякого відношення. Це моя думка. Взагалі, я вважаю, що це є міф, вигаданий болгарськими важкоатлетами, щоб прикрити вживання ними анаболічних стероїдів. Особисто я, вживаючи Tribulus terrestris, навіть в дуже-дуже великому дозуванні, взагалі не відчув ніякого підйому рівня тестостерону. Що я вживав його, що я не вживав, абсолютно одинаково було. Ну і ще одне запитання мого глядача. У мене є таке розмовне відео, де я говорю про діабет, і я говорю, що фізичними навантаженнями та правильним харчуванням можна вилікувати діабет. І тут мій глядач робить такі уточнення, мовляв, ваше твердження, на жаль, не працює для діабетиків першого типу. Я не погоджуюся з цим. Цукровий діабет першого типу – це, за таким класичним визначенням медичним, це хронічне автоімунне захворювання, при якому імунна система помилково атакує та руйнує бета-клітини підшлункової залози, що виробляють інсулін. Через це організм перестає отримувати необхідний гормон для регулювання рівня цукру в крові, що вимагає довічного введення інсуліну ззовні. Причини виникнення цього автоімунного захворювання, зокрема діабету першого типу, достеменно невідомі. Одні говорять, що це генетика, інші говорять, що це наслідок якихось нервових стресів, переживань, ще говорять, що це наслідок все ж таки, знову ж таки, неправильного способу життя малоактивного і неправильного харчування. Я вважаю, що як цукровий діабет другого типу, так само і цукровий діабет першого типу можна вилікувати фізичним навантаженням, можна вилікувати правильним харчуванням. Навіть офіційна медицина говорить, що при діабеті першого типу може бути часткова ремісія, це так званий медовий місяць, при якому взагалі може навіть бути відмінені ін'єкції інсуліна.
Говорять, що це зазвичай триває від декількох місяців до декількох років навіть. І навіть є такі випадки, як я запитав штучний інтелект, і він мені сказав, що навіть є такі випадки, що, правда, це дуже рідко буває, що люди виліковуються навіть від цього діабету першого типу. Ну, я вважаю так, дивіться, якщо у вас наступив цей медовий місяць і у вас настала часткова ремісія, при якій вам майже, а то й взагалі не потрібні ін'єкції інсуліну, я вважаю, що це можна продовжувати, продовжуючи правильне харчування і продовжуючи дозовані фізичні навантаження. Зі свого досвіду можу сказати, що люди, які мали діабет першого типу і в яких наступала оця часткова ремісія, вони так дуже скрупульозно не притримувалися харчування. Тільки наступало якесь полегшення, вони знову попускали свою дієту, знову попускали цей контроль харчування, контроль вхідних калорій, і в них все поверталося назад. Але я все-таки вважаю, що якби вони продовжували і далі контроль харчування, думаю, що рано чи пізно настала би в них повна ремісія цього цукрового діабету першого типу. Не знаю, можливо, ви не згідні зі мною, ваше право, я поважаю вашу думку, особисто моя думка така. Все, друзі, на сьогодні буду завершувати, дуже обмаль часу, дуже багато роботи, постійно зайнятий, заледве знайшов декілька десятків хвилин часу, щоб відповісти на ваші запитання. Можливо, як закінчиться війна, буде більше часу, розмовні відео будуть довші. Зараз наразі так, друзі. Тому був радий з вами спілкуватися. Пишіть якісь коментарі, буду на них відповідати в таких розмовних відео. А мені 54 роки, до речі, скоро через пару місяців буде 55. Ніякого старіння, моя актуальна форма буде на значку до цього відео. Слідкуйте за мною, приєднуйтесь до мене і ніякого старіння. До зустрічі, друзі, в нових розмовних відео. До речі, і не тільки в розмовних.